Ну що ж, пруха, попередній був супер глибоко. Ну що ж, дощ то точно дозрібла. Друзі, глибокий сигнальчик, 71 був. Пруха, друзі, пруха. Класний сигнальчик. Що то в мене, друзі, виходить, фартовий день? Де ж ти? Привіт, друзі, і слава Україні! Слава всім її захисникам та захисницям, які боронять право нашої держави бути вільною та незалежною. А ми не забуваємо, в свою чергу, бути достойні них і теж волонтерити, донатити, робити все, що в наших силах, одним словом, не бути байдужими. Як бачите, друзі, ми на пошуках, погоду ми не вибираємо, так як є той вільний день, і знаємо, що вірне поле зроблене, але, бачите, трохи дощ моросить. Ну, зараз вдягнемося в дощовички і надіюсь, що зможемо декілька годин погуляти. Тим часом у мене є перший сигнальчик, є монетка, зараз вам показую, тому вам приємного перегляду, а нам вдалих пошуків, друзі. Ну що ж, друзі, ось і перший сигнальчик. І в мене ось такий монітос. Це в нас буде гелір. Я вам його краще не покажу, ніж є, бо болото. Ну, потім на лопатці краще покажемо. Ну що ж, перша монетка є, і це не може не радувати. Біжимо далі. Ось у мене перший хороший сигнал. І це малесенька спинка фібулки. Має гарну патину. Шкода, що обламана. Але я дуже тішусь. Біжу далі. Ну що ж, ось і в коханої перший цікавий сигнальчик. Ви подивіться. Срібна сережка, я так думаю, КР. Ну, принаймні, така срібний такий круглячок. Думаю, що сережка. Вітаємо! Йдемо далі. Так, це вже не дротик. Так, це вже не просто дротик, це вже срібло. Вітаю, кейс. Дощ, то є до срібла, ну. Дощ, то точно до срібла. Друзі, глибокий сигнальчик, 71 був. Ніяк його не міг надибати. Реально, супер глибоко. Більше 20 сантиметрів. І гляньте, що випадає. Перший динарик цього року. Ми не копали дуже довго. Зважаючи на події, не було геть настрою на коп їздити. Тому ми десь на 150 якийсь день повномасштабної війни тільки були вийшли на коп. Ну і зараз третій-четвертий вихід по 2 годинки. І нарешті в мене динар, друзі. Як я за ними скучу. Колись я вже би давним-давно мав його. Кохана прийшла дивитись. Ой, красун. Веспасіанчик вроді. Ну, важко. Потім почищу, краще зазнімлю, але срібний динар є і супер глибоко. Тому вітаю. Тішить мене, тішить. Крутимося далі, друзі. Дощ то за срібла, завжди запам'ятайте. Що ж, є цікавий сигнальчик. Ось така напівдзвоник, мабуть, половина дзвоника, я так думаю, по КР. Знову ж таки, друзі, краще зняти, якісніше вже вийде, коли протру біля машини на лопаті, мабуть. Шкода, що лише елемент, що не цілий. Але все ж таки, класна знахідка. Беремо і йдемо далі. Ну що ж, пруха, попередній був супер глибоко. А в мене ще один динар. І він просто ось зверху, друзі. Просто зверху. Буквально сантиметр два. Ось так от. Ха-ха, динарчик. Оце так пруха. Оце так красота. Якийсь він зеленкуватий. Покручусь, може раптом якийсь тут гаманець був. Два динарика, друзі. Менше ніж за годину часу. Тим більше, що я цього року їх не знаходив. Ну, супер. Супер задоволення. Покручусь, бо він дійсно дуже в зелені такий класний. Може раптом. Ха-ха-ха, з вас подобайка, друзі. Щирі емоції. Коп стає трудовим. Трохи налипає. Але в мене випадає ось така бронзова красуня. Дуже гарний колір. Шкода, що лише спинка, а не в зборі. Але все ж таки, антична прикраса. Кидаємо хабарничку, йдемо далі. Болото, друзі, липне, налипає, страшне. Ну, нічого. І в гірших умовах копали. Нічого страшного. Пішла пластика, друзі. І я бачу дуже гарну спинку. Називається прапорець. Ви подивіться, яка. Ух, красунька. Таку не шкода й на реставрацію здати. Повністю ціленька. Лише пружинку намотати нову гарну. Рівнесенька патина. Ну, просто красуня.
сигнал, відповідно, шикарніший був. Красота! Кручусь далі. Коли є такі знахідки час від часу, є натхнення копати. Бо як ходиш 2 годинки без сигналу, то якось воно зразу сумно стає. Люблю такі знахідки. Красота! Біжу далі. Ось така жалість, друзі. Хрестичок КР, але без одного лучика. Ну шкода, шкода, що не ціленький. Вушко ціле, все як годиться, тільки нема нижнього лучика. Знахідок є більше, є багато шматочків, гудзичків, КР і так далі. Але не знімаю через те, що болото не дуже зручно. Щось цікавіше буду знімати, а решта покажу на ітого, друзі. Ось так і КР трапляється. Вже, до речі, браслетів пару кусочків є. Ну, лізе, сигнали є. Пруха, друзі, пруха. Класний сигнальчик. І в мене зелений кругляшок. І цей кругляшок античний. Ха-ха-ха, красота, красота. Ну, єдине, що важко мене, то зараз... Зараз. Без рукавиці може витритися. О, є! Це, напевно, буде пій посмертний. А ні, фаустінка. Красота. Ага, яка гарна антична монета. Друзі, вже 3-я. Фартуха. Настрій хороший, біжу далі. А тим часом тут хлопці на полі теж гуляють. Дивіться, яку шикарну провінцію взяли. В досить класному стані, зазвичай вони з'їджені. Поля одобряють і воно з'їдає цей сплав. А цей, дивіться, який гарний. Трішки окиси почистити і прикраса колекції. Вітаємо хлопців, йдемо далі шукати. Ну, бронзою хлопці похвалились, а динариком не похвалились. Виявляється, вже ось 2 класних знахідки. То загалом монети пруть, вже скільки, 5 монет на полі. Супер, варто крутитись. Ну що ж, хлопцям сьогодні теж відкрився портал. Ви подивіться, висла печать. Яка гарненька, шкода, що її ворало. Ох, як шкода. Класна знахідка. Ну, тим не менше, вона цікава, нечаста, тому вітаємо хлопців. Біжимо далі. Що то в мене, друзі, виходить фартовий день? Де ж то він був? Ей, а, о. Цілесенький хрестик. Простий, але все ж таки цілий, і він є. Круто, знахідки пруть, хабарницька повна, я вже задоволений. А то годинки 3 тільки є, як ходимо. Думаю, ще 2-3 годинки є, щоб погуляти, тому біжу далі. Ви лише погляньте на цю красоту. Товариша знахідка, як ви думаєте, що це таке? Отвір ніби прямокутний, але тут, ну коротше, ось така річ, супермаленького розміру. Ну, надзвичайно цікава. Цікава знахідка, капець. Ось цю відреставрувати, зробити ручку, буде супер класна річ. Вітаємо, товариша, йдемо далі. Ну що ж, трішки ми переїхали, бо там вже знаходилися купа людей. І є непогане поличко. Я забув мікрофона в машині, змушений був вертатись. І от буквально тільки на горбик вийшов, другий сигнальчик, і в мене є вже вірна знахідка. О, прийшлось назад бігати. Дощу вже ніби нема, але трошки вітер є. Ну що ж. Хоба, де та наша знахідка? Треба включати пін. А, ні, о. Ось така спинка. Покручена, покоцана. Але все ж таки, це вірна знахідка, значить варто ходити. Сніжана притомилась, буде сидіти в машині, тому я в неї ультралайт лопатку взяв. Фух, біжу, буквально 10 хвилин і в мене чергова спинка. Ну не хотів знімати, вона обламана, але тернув. Опа, і ви подивіться, з яким вона була орнаментом. Шкода, що з втратами. Гарна, така широка, з таким зірунком. Красота. Ну, крутимося, надіємося на динарика.
А тим часом ви подивіться в товариша, яка красота випадає. Ціленька фібулка, ну чуть-чуть нарівняти, досить така масивна, з цілою пружинкою, іголкою, іголкотримачем. Красота! Класне місце, трошки ходити некомфортно, бо не бачиш, де ти пройшов через стерню. Але загалом сигнали є, не може не радувати. А ось і перша в цьому році візуалочка. Ви погляньте, яка краса в нас тут стричить. Точильний камінчик. Класний такий. Дуже люблю такі знахідки. Не знаю чого. Багато хто їх не сприймає взагалі, а я люблю та щось від такого. Така во красота. Тепер я його буду з собою таскати. Ладно, йду далі. Що ж, друзі, як бачите, і того взагалі чудернацьке. Погода трошки нас була важка, не так було просто гуляти, багато болота, трохи дощило, вітер був, але все не дарма. Як бачите, в мене є два леміса, срібний динарчик, хрестики, обломочки, спинки. Ну, в принципі, дуже задоволений. Срібний кульчик КР, я так думаю. І в товариша теж є лемісний динарчик і хрестик. Тому ми супер задоволені, надіємося, що вам теж сподобалося. З вас вподобайки та підписки. І головне, друзі, не забувайте, не розчаровуйтесь, все буде Україна. До зустрічі!